Троє поранених на Донбасі за останню добу противник 8 разів обстріляв позиції українських бійців. За даними Міністерства оборони України, окупанти використовували міномети, гранатомети, стрілецьку зброю та безпілотники. Де саме наші бійці отримали поранення, у Міноборони не уточнюють. Невідомо, що неспокійно біля Водяного, Авдіївки, Каштанового, Славного, Невельського, Пісків та Новоолександрівки. Українські військовослужбовці у відповідь на провокації знищили двох противників та ще двох поранили. Ворог продовжує свідомо порушувати Мінські угоди, застосовуючи заборонені зразки озброєння. Крім того, окупанти вчергове використовували безпілотники для скидання пострілів ВОГ-17.